ми цей рік не особо балуємо своєго глядача. Команда на сьогодні перебуває внизу турнірної таблиці. Хоча я ще раз скажу, що я думаю, що ми зробимо все для того, щоб кубковий поєдинок він був дійсно кубковим. Команда покаже, я думаю, хорошу змістовну ігру. Ще раз кажу, ми потребуємо підтримки нашого глядача, тому запрошую всіх завтра на матч. Ми зробимо все можливе для того, щоб ігра команди була кращою, щоб вона була результативною. І в кінці кінців наша команда на рідному стадіоні перемогла.